І знову дебати. Цього разу в дискусійному клубі «Експертна думка» спілкувались кандидати у народні депутати по 206-му мажоритарному виборчому округу. З 15 зареєстрованих на сайті ЦВК прийшло тільки шестеро. Ми запросили практично всіх кандидатів, крім двох, яких контактів не змогли знайти. Одна людина відмовилась від участі. Одна людина прислала лист з поясненнями. Також у одного з кандидатів наразі весілля, один мобілізований. Ще кілька кандидатів, за словами організаторів, прийти обіцяли, але так і не з'явились. Дебати проходили у тому ж форматі, що й попередні. Всім кандидатам надавались рівні можливості для виступів. Наш захід складається з трьох окремих блоків. Перший блок модерує сам модератор, тобто кожному кандидату відводиться одна хвилина на відповідь на питання. Другий блок – це ми даємо можливість кандидату поставити питання своєму опоненту. І третій блок – це безпосереднє спілкування з пресою та всіми охочими, які захотіли прийти на цей захід. Перше запитання до кандидатів від організаторів – знання, навички та якості, які вони зможуть з користю використовувати в новому парламенті, якщо туди потраплять. Потім говорили щодо законопроєктів, які можуть запропонувати на розгляд, та комітети, в яких планують працювати у разі обрання. Щодо останніх запитань, то майже всі кандидати, присутні на дебатах, налаштовані нарешті відремонтувати дороги та зайнятися сільським господарством. Також говорили про необхідність соціальних програм, забезпечення молоді роботою та житлом. Один одному кандидати запитання майже не ставили. Кажуть, ті, кого хотіли б спитати, на дебати не з'явились.